Ті, хто переніс номер до LifeCell, мають свої причини. Одні вибирають за тариф, інші – за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що у потрібному місті буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до LifeCell разом з кодом оператора. LifeCell. Вільно мобільно.